Небо під охороною, їх називають очима армії. Під їхнім контролем увесь повітряний простір над Україною та більше як 7 тисяч кілометрів державного кордону. Ми не підведемо, не схибимо, виконаємо поставлене завдання тут, на місці, в повному обсязі. Виявити і вказати на повітряну ціль – основне завдання радіотехніків. Особливо важлива їхня місія сьогодні, коли в країні триває неоголошена війна. І якщо агресор вирішить атакувати Україну з неба, саме від радіотехніків залежить вчасне знешкодження ворога. Ось це радіолокаційні станції. Саме вони збирають інформацію з повітря. До прикладу, на якій висоті та відстані звідси летить повітряний об'єкт. Техніка, щоправда, не новітня. Машини зроблені ще у 80-х роках минулого століття. Та у частині, нас запевняють, вона у повній бойовій готовності. Техніка працює боєздатно, особовий склад навчений, все відновлюється вчасно, запчастини поставляються також вчасно. Зібрана радіолокаторами інформація надходить до командного пункту, де її обробляють та передають командуванню вище. Літальні апарати, як цивільної авіації, так і інші, можуть, наприклад, втратити орієнтування, в них може пропасти радіозв'язок, для того і вони виявляються, для того піднімається або чергова ланка з визначеного аеродрому, і в готовності також підрозділи зенітно-ракетних військ. Лише за цей рік підрозділами радіотехнічних військ було зафіксовано більше 30 тисяч порушень використання повітряного простору, 19 з яких – перетин кордонів України, переважна більшість – над анексованим Кримом. Рівняйтесь. Струнко, оперативно чергово, допусти протоколь заступання на бойове чергування. Слухайте. З початком війни на Сході радіотехніки несуть постійні бойові чергування, виявляють ворожі безпілотники та літаки. За роки проведення АТО близько 700 військовослужбовців нашої частини виконували завдання в зоні АТО. На превеликий жаль, ми не всіх дочекались вдома. Маємо 3 бойові втрати. Кожного загиблого побратима військові згадують сьогодні у День фахівців радіотехнічних військ та мріють про дійсно мирне небо над Україною. Лариса Бондар, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта».